Сьогодні тварина реагує на зовнішні подразники. Вона сьогодні вставала, ходила, пила водичку. Так сьогодні говорить про пса ветеринар, який його лікує, Микола Яценко. Додає, собака почав споживати воду, а також реагувати на звуки. Вчора, каже лікар, тварина надійшла у медичний заклад без свідомості. Вчора до нас привезла служба спецкомунтранс тварину в дуже тяжкому стані. Тварина була без свідомості, тобто не відреагувала ні на які подразники. Тварини при огляді спостерігалося заниження температури тіла на момент прийому. Далі в ротовій порожнині спостерігалося бруд, залишки трави. Ми надали їй необхідну допомогу. Вже після проведеної інфузійної терапії і необхідних маніпуляцій тварині стало покращення. Ну, вона вже проявилися ознаки, там, вона почала підводитись. Тварина перебуватиме у Хмельницькій міській ветеринарній клініці 3 дні. Далі його переведуть у Хмельницький центр поводження з тваринами. Поспілкуватися із охоронником, якого підозрюють в жорстокому поводженні з твариною, нам не вдалося. За коментарем звернулися до директора Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 Олега Савицького. Чоловік розповів, після того, як собака війшов до школи, охоронник зреагував та вивів його на вулицю. Олег Савицький каже, викликав працівників служби відлову тварин. Собака проникла у школу, і охоронець змушений її був вивезти. Те, що бачив я не бачив ніякого насилля з боку охоронця по відношенню до собаки. Сам момент, коли собака заходить до школи, нічия, і коли тут заходить багато дітей, від 6 років до 12, ніхто не може передбачити, яка буде реакція собаки до насторонніх людей. І він її просто намагався вивезти зі школи. Тобто ніякої мотузки я в руках в нього не бачу. Олександр Ченаш, начальник центру поводження з тваринами, в телефонній розмові розповів, на виклик зреагували вчасно. Каже, до 12-ї школи приїхали за 15 хвилин. Лежала собака практично труп. Було видно, що вона так дихає через раз. Тобто практично вже доходило. Язик вивалений було, піна з рота. Це охранник її якоби вивів. Вона проникла на другий поверх приміщення школи, вона за дітьми пішла. Він її нічого іншого не зробив, як взяв на короткий удавку, так називаємо, і виволік за школу ще й прив'язав. Там знаходиться кабель громотвода. Він його прив'язав, але собака, в принципі, так дивлячись на неї зовнішньо, вона вже в возрасті. Може, має проблеми з опорно-рухательним апаратом. Ну, коли він її так прив'язав на уровні голови, в неї, може, підкосились ті лапи задні, що вона фактично стала душитись на ній. Волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Олена Голубнича розповіла, теж приїхала до 12-ї школи. Каже, на охоронника навчального закладу написала заяву до поліції. Була двірник 12-ї школи і ще одна жінка, яка бачила ці всі події, які сказали, що охоронець школи в присутності працівників також 12-ї школи, цей охоронець з цими своїми товаришами, подільниками, волокли цю собаку за загривок. І це було не один раз. Він декілька разів вертався, вони його знову витягували. Ну, діти, певно, його прикормили, і він з ними разом зайшов до приміщення. В принципі, він агресії ні до кого не проявляв. Це підтвердив і сам цей охоронець, з яким я вчора спілкувалася. І ми так зрозуміли, що він вивів цю собаку, завів за приміщення школи, затягнув на ній цей зашморг, із-за чого собака була придушена. Олена Голубнича додає, з іншими волонтерами громадської організації шукатимуть собаці господаря. Анастасія Збродова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.